десятків людей зібрала обласна бібліотека імені Потушняка. Вони завітали на вечір пам'яті Фелікса Кривіна. Це почесний громадянин Ужгорода, письменник-сатирист, гуморист, котрий відійшов у вічність напередодні 2017-го. В обласному центрі прожив понад 45 років і залишив чималу творчу спадщину. Від віршів дістрофіків на кілька слів до творів великих обсягів. На захід прийшли здебільшого ті, хто працював і спілкувався з Кривіним та любив його праці. Багато тут людей тепер буде присутніх, які знали його особисто, і вирішили зробити вечір пам'яті, якби 40 днів тепер приблизно виповнюється, адже він наш земляк. У всякому випадку він дуже довгий час прожив в Ужгороді, хоч і сам із Маріуполя, але довгий час прожив в Ужгороді і нікуди звідси не хотів від'їжджати. Його припрошували в Москву, тому що він російськомовний письменник, але він не хотів і писав багато про Ужгород. Якщо ви почитаєте його твори, багато є про Ужгород. Із Феліксом Кривіним були знайомі й актори лялькового театру «Бавка». Вони також долучилися до заходу в обласній бібліотеці. В нашому театрі був спектакль по його стихам і розказам маленьким. «Криша поїхала в гості к забору». Поставив мельмістер. Ми з таким удовольствием грали в ньому. Це було дійсно таке відкриття в нашому, нове віяння. Ми там і танцювали, і пели, і пантомімою займалися, і кукли у нас були. В общем, все-все-все. А саме незабуваємо було, це після прем'єри. Феликс Кривин пригласил нас к себе домой. И этот замечательный, потрясающий человек. Все произведения, которые он написал, можно читать бесконечно. У них такая житейская мудрость. На вечері пам'яті розгорнули виставку творів письменника. Всі охочі могли зачитати улюблені рядки. «Життя вчиться у смерті, на все заплющувати очі». Одна з відомих цитат автора цього дня була вкрай доречна. У працях Кривін неодноразово згадував про вічність. Його класичне, а що таке сміх? Да, от, ну, дійсно, ну, що таке сміх? А він каже, так чоловік відкриває рот і починає учащенно дишати. Мені кажется, що тут важливо тільки перший – відкрити рот. А далі задержати дихання і задуматися. Тільки цього юмора, тільки цього для юмора достатньо, а все остальне тільки відвлекає мисль. Основна мета заходу, аби всі знайомі Кривіна могли згадати проведені з ним роки, а ті, хто його не знав, познайомитися з творчістю письменника.